Арт-директорка однієї з місцевих перукарень Вікторія Полосенко каже, вона з колегами не чула скреготу гальм та криків. У вікно побачила, як маршрутка вже врізалася в стовп. Жінка зазначає, аварії на цій ділянці дороги по вулиці Космічній трапляються часто. Ми самі нічого не зрозуміли, все дуже швидко сталося. Буквально за 15 хвилин приїхала і швидка, і поліція. В маршрутці всі сиділи. Було, може, людей 6. Ми навіть не зрозуміли, хто міг постраждати. Скоріше за все, якась жінка зібралась виходити, бо там же зупинка поруч, і встала. І в цей момент сталося зіткнення. Бо одразу вийшла жінка з розбитим обличчям. Не чутно було ні гальм, ні удару об стовп. Водій схоже на те, що їхав повільно, бо там же і світлофор ще. Ми бачили, як одну на носилках забрали в швидку, а одну жінку забрали, бо в неї великий стрес був. А інші наче як порозходилися. Жінки плакали, була істерика. Допомоги у нас чи ось в сусідній аптеці також ніхто не заходив і не просив. Водій маршрутки після ДТП залишився на місці події. Його транспортний засіб, який курсував за маршрутом номер 85, відбуксирували. Від коментарів керманич відмовився, але зазначив, що від шпиталізації відмовився. Чотирьох пасажирів 1998, 1970, 1962 та 1973 років народження, які отримали тілесні ушкодження, забрала швидка. До нас надійшло повідомлення у 9 годині 5 хвилин. На місці ДТП працювало 3 бригади екстреної медичної допомоги. Виявилося 4 постраждалих пасажири маршрутного таксі, які усі були шпиталізовані до лікарні екстреної медичної допомоги міста Запоріжжя у стані задовільному та середнього ступеню важкості. На місці події сьогодні також працювали представники «Запоріжжяелектротрансу», які оцінили ступінь пошкодження електроопори, в яку в'їхала маршрутка. За словами начальника управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку Запорізької міської ради Олександра Власюка, пошкоджена електроопора загрози життю людей та руху транспорту не несе. Іде слідство. Чи є вина там водія, чи немає. Всі автобуси застраховані. Автобус офіційно все на маршруті проходив медогляд, там ніяких питань до водія нема по здоров'ю. Як пояснює водій, що нас підрізала вантажна газель. І щоб уникнути зіткнення, тому що це було до перехрестя, то він їхав у своєму ряду. За попередньою версією, водій маршрутки не впорався з керуванням, через що і сталося зіткнення з електроопорою, зазначила речниця Нацполіції в області Олена Лебединська. Жінка каже, що наразі усі ушпиталені пасажири повернулися додому. Водій маршрутного автобусу при повороті вправо скоїв зіткнення з електроопорою. В салоні автобусу в цей час знаходились 6 чоловік. 4 громадяни з травмами звернулись в лікарню. Після надання медичної допомоги вони відпущені додому. А на теперішній час причини та обставини аварії з'ясовуються. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.